Спасибо. От ми зараз на місці, де люди, самі місцеві жителі, увічнили пам'ять наших героїв, які віддали своє життя проти російської агресії. Єдина можливість зупинити російську агресію – це не мінські домовленості, які насправді уже 3 роки, а щодня продовжують гинути люди, щодня до Дніпровського госпіталя поранених привозять, а це повернення контролю над кордоном. Коли сьогодні обговорюється питання, де ставити миротворців, Росія і її представники тут пропонують поставити миротворців на лінії зіткнення. Миротворці на лінії зіткнення – це фактично відмова від частини території України. Тобто миротворці повинні стояти на міждержавному кордоні між Україною і Росією. Це єдиний спосіб перекрити постачання зброї і припинити війну. Тому що сьогодні 400 кілометрів кордону відкрито, через цей кордон з Росії йде зброя, техніка, озброєння, яке вбиває мирних людей і військових. І тому відновлення контролю за кордоном, чи наші прикордонники, чи миротворці, хто б там не був, але це єдина можливість зупинити війну. Як тільки буде перекрито кордон і припиниться постачання зброї з Росії, через місяць, через 2 війна закінчиться. І тільки після цього можна говорити про якийсь політичний процес. А сьогодні нам нав'язують навпаки, що незважаючи на те, що там стріляють і вбивають під дулами, треба провести вибори, щоб легалізувати терористів і зробити їх владою. Тих терористів, які нашим вуха відрізали бійцям і животи вспарювали. І топили, як Володю Рибака у Горлівці, місцевого жителя. Тому не може бути ніякої ні амністії, ні виборів для терористів, у кого на руках кров українців. Безумовно, що там багато людей, які є заручниками ситуації, які не вчиняли злочинів, які з тих чи інших причин не можуть виїхати. Люди старшого віку, пенсіонери, лежачі, немає куди виїхати. Оцих людей треба звільняти. Не можна відгораджуватися від них і казати, що 4 мільйони українців, які там живуть, значить вони нам не треба. І що там всі сепаратисти і вороги. Ні, це неправда. Там багато абсолютно нормальних наших людей, які через об'єктивні причини не можуть виїхати звідти. У тому числі частина моєї рідні, там, яким там під 80 уже тіткам. І тому єдина можливість – це звільняти їх через перекриття кордону, складення зброї, тільки після цього політичний процес. Щоб не було більше, щоб не додавались фотографії на цих стелах. Щоб живими додому приходили, а не в трунах. А мінський процес, про який нам говорять, ну це мінський процес не відновить ні територіальну цілісність, ні миру в Україні. Тому що це головна функція, головна вимога мінських домовленостей – припинення війни. Не виконано. 3 роки. Щодня вбивають, щодня стріляють, щодня ми читаємо повідомлення про жертви. Тому треба визнати, що мінські домовленості не спрацювали, треба переводити формат будапештських переговорів. За участь країн-гарантів, які нам давали гарантії, ми здали ядерну зброю, сьогодні вони нам по 2 роки не можуть дати якусь елементарну техніку для того, щоб захистити життя наших людей. Ми віддали 3-й ядерний потенціал в світі, а тепер просимо, дайте нам джавеліни, дайте нам обмундирування, дайте нам хамери. Свій ВПК треба відновлювати. У тому числі і в Дніпрі. Маса заводів і підприємств, які можуть робити, і Южмаш, і всі інші, які можуть робити потужну техніку, а не ходить просить по всьому світу. А завдання гарантів, які підписали Будапештський меморандум, це агресору прижати одне місце так, щоб їм дуже дорого було вбивати українців і окупувати нашу територію.